Катюша, ти не уявляєш, які почуття зараз вирують у моїй душі. Як там наш синочок? Шкода, що не можу його зараз побачити та обійняти вас обох. Але подумки я з вами кожного дня, кожної хвилини. Він, напевно, такий красивий, адже в нього найгарніша мати. Якщо буде можливість, зроби та надішли мені його фото. Твоє ж завжди зі мною біля серця. Ти бережи себе та нашого малюка. Пиши мені частіше про нього. А коли повернусь, ми вже ніколи не розлучатимемось. Обіцяю.